Багато людей вважає, що вільноринковий капіталізм егоїстичний, навіть аморальний. Вони кажуть, що він тримається на жадібності, жазі до грошей і влади, що він допомагає багатим і шкодить бідним. Вони помиляються. Вільний ринок не тільки кращий економічно, він ще й більш моральний за будь-який інший спосіб організації економіки. Ось чому це так. Вільний ринок – це добровільні дії індивідів. У ньому нема примусу. У вільному ринку, якщо я хочу щось від тебе, я маю зробити щось тобі взамін. Скажімо, я скосив твій газон, і ти заплатив мені $20. Що насправді значить ці $20? Коли я йду в магазин і кажу, дайте мені 4 фунти стейку, продавець каже у відповідь, це вимагає праці багатьох людей. Фермерів, далекобійників, різників і пакувальників. Їм всім треба заплатити. А що зробив ти, щоб послужити своєму ближньому? Я кажу, що ж, я скосив газон свого ближнього. Продавець каже, докажи, тоді я даю йому $20. Дивись на гроші, які ти заробив, як на сертифікат виконання. Це доказ того, що ти послужив своєму ближньому. Люди звинувачують вільний ринок у аморальності, кажучи, що він є грою з нульовою сумою. Як покер. Наприклад, якщо виграєш ти, я обов'язково програю. Але вільний ринок не є грою з нульовою сумою. Це гра, де можуть виграти обидві сторони. Ти робиш щось хороше для мене, наприклад, даєш той стейк, а я зроблю щось хороше для тебе. Дам тобі $20. Я виграю, бо для мене стейк цінніший, ніж $20. А продавець виграє, бо для нього $20 варті більше, ніж стейк. Ми двоє у плюсі. Іронічно, це держава, а не вільний ринок, створює ігри з нульовою сумою в економіці. Коли ти використовуєш державу, щоб отримати талони на харчування, сільськогосподарські субсидії або допомогу для твого бізнесу, ти отримаєш користь, але за кошт інших громадян. Хіба не більш морально очікувати, що людина послужить іншій, аби претендувати на результат її праці, замість того, щоб не служити нікому, але все одно претендувати на блага? Багато хто питає, що тоді з величезними корпораціями? Хіба в них не надто багато влади над нашим життям? Не у вільному ринку, бо у вільному ринку ми, люди, вирішуємо долю компаній, які хочуть мати з нами справу. Вільний ринок покарає ту корпорацію, яка не задовольняє клієнтів або не використовує ефективно ресурси. Бізнеси, великі і малі, які хочуть процвітати, є заручниками людей, які голосують своїми доларами. І знов ж таки, саме держава може це відмінити. Візьмемо, за приклад, американську автоіндустрію, яка боролася за виживання в 2009 році. Чому? Вона виробляла автомобілі, які не задовольняли достатню кількість покупців. У вільному ринку вони б збанкрутували. Ринок би сказав, дивися, це кінець. Продай свій завод і обладнання комусь, хто краще буде з цим справлятися. Але коли у Chrysler і General Motors були проблеми, вони звернулися до Вашингтону і отримали державні субсидії. Це означало, по суті, для них наступне. Ви не маєте бути підзвітними перед покупцями і власниками акцій. Неважливо, наскільки ваш продукт поганий, і неважливо, наскільки ви неефективні. Ми будемо утримувати ваш бізнес, забираючи гроші у інших. Коли держава втручається в такий спосіб, вона забирає владу в людей і нагороджує компанії, які не були достатньо конкурентноспроможними на ринку. Це може бути корисно для політиків, великих спілок і працівників корпорацій, але дуже рідко для платників податків. Саме тому вільноринкова система може працювати тільки при обмеженому уряді. Обмежений уряд означає, що це ти і я вирішуємо, які бізнеси виживуть. Це Америка, яку бачили наші отці-засновники. Обмежена держава, яка має тільки кілька конкретно визначених, перерахованих повноважень, які можна знайти в 8-му параграфі 1-ї статті Конституції США. Саме це блискуче поняття про обмежену державу створило найзаможнішу націю в світі.
У вільному ринку амбіції і непримусовий труд громадян, не держави, керує економікою. Тобто люди формують свою долю найкраще, як тільки можуть. Звучить досить морально, на мою думку. Я Уолтер Вільямс з університету Джорджа Мейсона для Прагер'ю.